Вдесятеро більше, ніж навесні. В області побільшало охочих встановлювати сонячні електростанції. Без електроенергії та зі світлом. Якими пристроями хмельничани оснащують помешкання в умовах відключень? 182 золоті і 44 срібні. Випускники 11-класники Хмельницької громади отримали медалі. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Більше ніж у десятеро порівняно з весною в області побільшало охочих встановити сонячні електростанції, розповів інженер із їх встановлення та проєктування Юрій Городівський. Налаштовується таке обладнання під різні типи роботи. Треба винести на сонце зараз, і ми її покажемо зараз в тіні 23 вата. Інженер із встановлення та проєктування сонячних електростанцій Юрій Городівський показує, як генерує електроенергію сонячна панель. Коли винесли панель на сонце, вона показує 403 Вт. Електростанція працює цілий рік. З березня по вересень місяць майже 99-100% вона перекриватиме потреби власні, а взимку ми мусимо 50 на 50 домішувати з мережі. Юрій Городівський говорить, за останні місяці в області побільшало господарів, які хочуть встановити сонячні електростанції, повпливали на це, каже, планові відключення та подорожчання електроенергії. Якщо ми по весні були запити там 2-3 електростанції в місяць, то зараз запит в нас 30-40 електростанцій. Електростанції подорожчали, каже експерт. Разом із монтажем одна така обходиться близько 200 тисяч гривень. І їх зараз в Україні не вистачає для всіх охочих. На даний час подорожчання спостерігається, але спостерігається не наявність обладнання. Зараз попит набагато більше, ніж планувався, і обладнання просто деякого обладнання просто фізично немає. Імпортери прогнозують на кінець серпня. Менеджер одного із хмельницьких ресторанів Олександр розповідає, минулого тижня встановили в закладі сонячну електростанцію на 90 панелей, насамперед задля економії коштів. Наразі тарифи близько 10 гривень. В день ми споживаємо приблизно 400-500 кВт електроенергії, тобто десь до 5 тисяч гривень. Після встановлення сонячної електростанції ми витрачаємо вдвічі-втричі менше. Юрій Городівський говорить, встановлене обладнання налаштовується під різні типи роботи. Першочергова електрика, яка генерується сонцем, направляється на споживання. Потім надлишок цієї електрики ми заряджаємо акумулятори на вечірній час. І якщо є зелений тариф під'єднаний, тобто надлишок електроенергії, ми можемо продати. Специфіка сонячної енергетики не є стабільною, оскільки залежить від погоди, розповідає голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір. Вона генерує тоді, коли є ясна погода, тобто навіть коли є хмарність певна, ви не можете стабільно знати, що там в дощ або в хмарну погоду ви там згенеруєте те, що на що станція спроможна. За словами Степана Кушніра, сонячні станції для бізнесу можуть окупитися протягом 4 років, для населення – удвічі довше. Сонячна електростанція на дахах трьох поліклінік працює у Хмельницькому. Зі слів директорки міського лікувально-діагностичного центру, до складу якого вони входять, Людмили Слободяник, їхня медична установа виробляє для себе та продає в загальну мережу чисту електроенергію в форматі нетбілін. Від продажу, каже, великого зиску підприємство немає, але не це основна ціль проєкту. Тут виявилося важливішим той факт не те, що ми будемо продавати в мережу, а те, що ми зможемо максимально взяти для себе. Станції комунальному підприємству, зі слів Людмили Слободяник, обійшлися в 4,5 мільйона гривень. Від блекаутів вони поліклінік не врятують, розповів Суспільному інженер-енергетик Хмельницького лікувально-діагностичного центру Олег Чабан. У періоди знеструмлення підприємство використовує генератори. На жаль, ми виходили з бюджету нашого комунального підприємства, і тому ми поставили мережеві станції. Щоб поставити гібридні станції, це вартувало б в 2 рази дорожче. Лампи, ліхтарі та світлодіодні стрічки можна використовувати вдома під час відключення світла, розповідає викладачка кафедри машин і апаратів електромеханічних і енергетичних систем Хмельницького національного університету Світлана Лісевич. З її слів, ціни на ці пристрої стартують від 50 гривень. Ось світло в мене включається на всю хату такою вилочкою. Цю вилочку вмикаємося і включаємо мірус. Це я б включився. Світло у нас є.
Віталій Столяр, електрик без фахової освіти, каже, будь-які маніпуляції зі струмом робити не можна. Для системи, яка, розповів, обійшлася йому в 1500 гривень, обрав автомобільний акумулятор. Розмістив його в нежилій частині приміщення. У квартирі, зі слів викладачки кафедри машин і апаратів, електромеханічних і енергетичних систем Хмельницького національного університету Світлани Лісевич, його використовувати заборонено. Коли він розряджається і заряджається, так він кислотний, виходить, здійснюється запаровування кислот, які містяться в самому акумуляторі. Це проста була лампа китайська, світлодіодна, на акумуляторів свинцьових, які дуже рідко довго працюють. Швидше всього, що вони виходять з ладу за перших півроку. На це я переробив їх зараз на літійні акумулятори, які були витягнуті з блока акумуляторного ноутбука. Інженер Володимир Мудрик жартує, дав цій лампі друге життя. Слугуватиме вона до 10 років, розповідає, наскільки вистачає одного зарядження. При максимальному свідченні вона буде горіти 7,5 годин, при мінімальному буде горіти 350 годин. Аби переробити лампу, говорить інженер, потрібні професійні навички. Для освітлення приміщення в умовах вимкнення світла, каже викладачка Світлана Лісевич, згодяться світлодіодні стрічки, лампи і ліхтарі. Показує один із них. Він може використовуватися ось в такому положенні, ось в такому положенні. Може використовуватись підсвітка з цієї сторони. Від мережі такий ліхтар заряджається годину, від сонця дві. Цього, каже Світлана Лісевич, вистачає на день. Ціни на такі пристрої різняться. Вони досить такі бюджетні, починаючи там від 50-100 гривень і закінчуючи. Цей, наприклад, фонарик зараз коштує десь в районі 350 гривень. Це трошки дорожче, ця десь гривень теж 300. Ну, цей фонарик коштує зараз десь в районі 1500 гривень. Аби заживити під час відключення світла побутову техніку, розповідає Світлана Лісевич, необхідно монтувати систему. Потрібно використовувати спеціальний акумулятор. Далі обов'язково в систему має входити інвертор, так, який буде перетворювати постійний струм у змінний струм. Головне, каже Світлана Лісевич, щоб пристрої були безпечні. 226 медалей отримали цьогоріч випускники 11-класники Хмельницької громади. Це на 5 більше, ніж торік. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. В одному з класів 17 медалістів. Імені Володимира Красицького. Випускниця ліцею номер 1 імені Володимира Красицького Марта Друнська – золота медалістка. Каже, йшла до неї всі 11 років. Дні ночі, за книжками. Доколова Софія, ліцей номер 11. Ця нагорода, не знаю, так символізує всі мої старання, всі мої сльози. Я дуже рада, що зараз я стою тут. Батьки Марти, Лариса та Анатолій Друнські кажуть, медаль їй давалась непросто. Це її бажання, можна сказати, в якийсь момент навіть казала, може не треба. Я дуже тяжко працювала, я її хочу. Це її заслуга, тільки її, і важка праця. Емоцій багато, вони дуже двоякі. Нам радість, в країні війна, тяжко, всім тяжко зараз. Але діти не винні, в них теж має бути якесь свято. Цьогоріч випускники навчальних закладів Хмельницької громади отримали 226 медалей, 44 з них срібні. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, цьогоріч на 5 медалістів більше, ніж торік. Кількість медалістів з роком в рік суттєво збільшується. Колись медаль давала бонусні бали при вступі. На жаль, такого бонусу на сьогодні немає. Найбільша кількість медалістів – 11 ліцей. Вони традиційно в нас в п'ятірці лідерів. Також відзначився ліцей номер 1. Як розповіла начальниця відділу Департаменту освіти та науки обласної військової адміністрації Валентина Хоптова, цьогоріч на Хмельниччині 660 випускників отримують золоті медалі, 208 – срібні. Відроджену національну абетку у межах проєкту «Рутенія. Графіка української мови» презентувала у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці керівниця проєкту Анжеліка Корнієнко. Каліграфиня організувала майстер-клас «Пишемо українською», участь в якому взяли 30 вчителів, бібліотекарів, письменників, викладачів та художників. За словами Анжеліки Корнієнко, вона мріє про популяризацію і використання відродженої національної абетки серед українців. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимося!